У попередніх випусках новин ми розповідали про ситуацію у Виноградівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 імені Жігмонда Перені, де через перевищення службових обов'язків та нераціональне використання бюджетних коштів була звільнена директорка закладу. Як зазначалося, саме через дії попередньої керівниці звільнилося чимало працівників ЗОШ, яка погрожувала, шантажувала, залякувала та здійснювала тиск на колектив. Її уволили правильно, тому що вона маніпулює людьми, вона їх підставляє під себе. Вона не йде на компроміс людям так, як, щоб люди чувствували себе комфортно. Уволила мене примусово, не то, що я хотіла. Я пішла, написала заяву на звільнення. То все було примусово, під натиском, що мене звільнить тоді, якщо я не напишу сама заяву, вона мене звільнить по статті, хоч статті не було взагалі з моєї сторони ніякої. Жалілися, були такі розговори, приходили туди на роботу там, та кажуть, ви тут працюєте, як говорили, що ой, ми тут працювали, а нас незаконно звільнили. Багато таких людей було. Днями ж з'явилися нові факти про дії горе-директорки. У нашому розпорядженні опинився лист вчительки Анжели Олах, яка пропрацювала у Виноградівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 20 років. Жінка описала, яким був психологічний клімат в колективі. Судячи з написаного, їй доводилось нелегко. Далі – пряма мова. У соцмережі побачила новину про те, що звільнили директора ЗОШ імені Жігмонда Перені – Гомоки Габріелу Степанівну. Аж не віриться, що вона вважається несправедливим. Ця новина сильно вплинула на мене. Раптово я згадала все, хоча я думала, що вже давно про все забула і відпустила. Я намагалася зняти на відео свої спогади, але не вдалося. Пробувала декілька разів, але через кілька речень у мене з'являлися сльози на очах, тому я вирішила написати цей лист. Мені відомо лише те, що вона принижувала своїх колег, нехтувала ними, несправедливо причиняла біль людям. Після того, як попередній директор переїхала жити за кордон, Гомоки Габріела зразу перервала відпустку по догляду за дитиною і повернулася в школу в якості директора. Вона відразу поділила колектив. На той час кількість дітей була достатньо невеликою, було багато порожніх класів. Вона назвала один із цих класів кімнатою відпочинку. Туди вони ходили палити, обговорювати різні речі тощо. Колектив був розподілений на дві частини – ті, хто ходив палити, і ті, хто ні. Останні вважалися чорними. Звичайна мафіозна компанія розвивалася таким чином. Курящі могли дозволити собі багато чого стосовно чорних. Я пам'ятаю одне з речень, яке сказала Гомоки Габріела в ті часи. Я позбудусь усіх людей, які не підкоряються. Я почну спочатку з прибиральників, а потім дійду до вчителів. Я приберу в школі. Вона змусила прибиральників та обслуговуючий персонал написати заяви на звільнення без дати, а потім шантажувала їх цим. Якщо ви не зробите те, що я сказала, я просто напишу дату на вашій заяві, і ви можете йти. Завідувачем господарства школи був звичайний старший чоловік. Претензій до його роботи не було. Він зник зі школи через кілька днів після того, чоловік Гомоки Габріели зайняв цю посаду. Також була розпочата війна проти вчителів. Вона свідомо, фізично та психологічно принижувала своїх колег. Спочатку вона намагалася бути доброю до всіх, увійти в їхню довіру. Таким чином дізнавалася слабкі сторони людей, особисту інформацію, яку зрештою використовувала проти них. Якщо я зустрічала її вранці і вона мене вітала посмішкою, то я вже знала, що буду йти додому зі сльозами на очах. Її тактика полягала в тому, щоб одночасно переслідувати одного-двох людей, але вона вибирала когось, кого хвалила і винагороджувала. Не дозволялося розмовляти з переслідуваними колегами або навіть залишатися біля них поруч, бо тоді ти міг бути наступним. На той час у мене не було брендових речей, але я ніколи не була неохайною чи брудною. Вона могла принизити так, аби ніхто не чув і не бачив, просто проходячи повз і шепочучи мені на вухо. Як ти сьогодні виглядаєш? Ти дивилася у дзеркало? Або ти така жирна, як корова? Або у тебе немає нормального светра? Я можу організувати для тебе благодійний ярмарок. Або просто так. Ти поганий вчитель, твоя робота нічого не варта. Верхом цинізму стало те, що екс-керівниця Габріела Гомоки почала налаштовувати ще й учнів проти Анжели Олах. Ті постійно зривали уроки і доводили її до сліз. Проти жінки повстав і педагогічний колектив. Це була остання крапля. Вчителька написала заяву на звільнення. 3 лютого 2015 року Анжела Олах востаннє вийшла через ворота ЗОШ імені Жігмонда Перені, пропрацювавши там 20 років. Тоді разом із нею школу покинули ще 7 вчителів. Наразі у пані Анжели все добре. Вона не покинула вчительську справу, працює в школі в Будапешті. Учні люблять і поважають наставницю. Свою підтримку виразили словами на шкільній дошці, написавши: «В нас найкращий вчитель математики».